Вітаю! В прямому ефірі «Звіти наживо». Спільний проєкт Національної суспільної радіокомпанії України та громадського руху «Чесно». Нас можна дивитися в ефірі цифрового мовлення на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті МК «Суспільне медіа». Щомісяця у цій студії звітують про свою роботу чиновники і керівники різних рівнів. Від сьогодні опалювальний сезон починається для побутових споживачів Миколаєва, а з 15 жовтня почали вимикати опалення в об'єктах соціальної сфери. Наскільки готовим виявився Миколаїв до опалювального сезону? Як впроваджуються в місті енергозберігаючі технології? Відповіді на ці запитання, а також інші, ми маємо почути сьогодні від нашого гостя. Звітую Олександр Мельчук, заступник Миколаївського міського голови. Вітаю. Добрий вечір. Крім мене, запитання гостеві ставитимуть мої колеги, журналісти та експерти. Тетяна Степанова, регіональна представниця громадської організації «Центр.UA». Вітаю. Віктор Ношкін, директор енергетичної компанії. Вітаю, Вікторе. Руслан Підгорний, заступник головного редактора газети «Южна правда». І Наталія Білова, редакторка інтернет-видання «Корабєлов.Інфо». Вітаю. Трохи згодом ми зможемо і вам, глядачі, шановні, дати змогу долучитися до розмови. Телефон студії незмінний 76 92 33, але це я можу запропонувати вам не раніше, ніж хвилин через 15. Перш ніж надати слово нашому гостю для того, щоб він протягом 5 хвилин прозвітував, розповів про те, що зроблено, що не зроблено, це буде єдиний монолог у цій програмі, коли ви не відповідаєте на запитання, зможете говорити те, що вважаєте за потрібне. Стисло, біографія, візитівка нашого гостя. Олександр Омельчук, заступник Миколаївського міського голови. Народився в 1979 році. У 1996 році закінчив загальноосвітню школу міста Миколаєва. Здобув 4 вищі освіти. Має знання з політології, державного управління, права та екології. Очолював міське комунальне підприємство. Працював на керівних посадах у приватному секторі міста. Депутат Миколаївської міської ради 3 скликань. У 2016 році призначений на посаду заступника Миколаївського міського голови. Опікується питаннями енергоефективності, здійснює контроль за роботою департаменту енергетики, енергозбереження та запровадження інноваційних технологій Миколаївської міської ради. Серед напрямків роботи – розвиток сталої енергії через впровадження заходів з термомодернізації. Одружений, має 2 дітей. Отже, будь ласка, зараз на таймері з'явиться відрахунок від 5 хвилин до нуля, і ви маєте змогу розповісти про те, що зроблено, що робиться, і що не зроблено вами і вашими підлеглими. Будь ласка, Олександр. Добре. Можна починати, так? Так. Ну, дякую за можливість відзвітувати перед громадою щодо роботи. Протягом 2019 року департамент енергетики, яким я опікуюсь, продовжував реалізовувати основну галузеву програму з енергоефективності «Теплий Миколаїв». В цьому році ми зосередили свою роботу здебільшого на реалізації проєктів, які були напрацьовані протягом 2017-2018 років. І на даному етапі у нас в реалізації знаходиться вже на різній стадії близько 10 об'єктів, які термомодернізуються. Це соціальна сфера нашого міста, це школи, дитячі садочки, які термомодернізуються в нашому місті, задля того, щоб створити більш комфортні умови для наших дітей, а також отримати головний ефект – це економію енергоресурсів, які ці заклади споживають. Ну і як результат, менше використання бюджетних коштів, які можна спрямовувати або на вирішення інших проблем наших містян. Ми знаємо, що проблем у нас достатньо в місті, або на подальшу термомодернізацію і отримання подальшої економії задля того, щоб вивільняти кошти, які ми витрачаємо сьогодні на енергоресурси. Тому, якщо казати про пооб'єктовку, то сьогодні в процесі реалізації середня школа номер 29 у Корабельному районі. Сьогодні там замінені вікна, замінена система опалення, монтується зараз ІТП, а також в цій школі в майбутньому буде власна котельня, яка буде опалювати її і проводити більш комфортні умови для мешканців. Також в Корабельному районі сьогодні монтується
термомодернізується дитячий садок номер 106, в якому вже сьогодні замінена покрівля, замінені вікна, монтується система опалення і всі подальші енергоефективні заходи, які ми запланували на цьому об'єкті. Дитячий садок 144 також знаходиться в Корабельному районі, і сьогодні там вже на об'єкті завезли вікна, які будуть змінювати для того, щоб не виходило тепло з дитячих помешкань, груп, в яких знаходяться діти, і створилися знову ж таки комфортні умови. Переходячи в інший район, можемо сказати, що в Ленінському районі зараз проходять термомодернізаційні роботи в середніх школах номер 45, номер 42. Виконуються роботи з заміни вікон, утеплення фасадів, монтується система освітлення. Переходячи в Заводський район, можу сказати, що проводяться роботи з термомодернізації дитячого садочку номер 123. На сьогодні там замінена покрівля, утеплена покрівля вже, і в подальшому проведений весь комплекс робіт, який передбачено проєктно-кошторисною документацією. В Центральному району на завершальній стадії дитячий садочок номер 87. Там сьогодні вже втеплені фасади і проводиться вже фінальна, як кажуть, стадія термомодернізації, яка продовжиться до кінця року. Можливо, ще декілька місяців ми захопимо наступного року, але там вже роботи виходять на фініш. З огляду на це, хочу сказати, що в минулому році, в кінці минулого року, ми здали об'єкт під середня школа номер 60, який знаходиться у Варварівці, який вже пройшов опалювальний сезон і вже виходячи з реалізованого проєкту показав певні результати. А саме покращення санітарних умов знаходження учнів у класах, а також суттєву економію, яку він показав по спожитої енергії, причому різних типів, як теплової, так і електричної. Ці роботи, вони були заплановані в програмі «Тепле Миколаїв», яка була прийнята депутатським корпусом, і в подальшому вони реалізуються протягом дії програми з енергоефективності. Відповідно до подальших завдань Департаменту енергетики, бо ми казали завжди, що ми не лише термомодернізуємо, а ще й знаходимо можливості задля роботи і залучення додаткових коштів, проводиться співпраця з міжнародними організаціями, такими як НЕФКО, з якими ми активно співпрацюємо в питаннях реконструкції та модернізації системи центрального опалення нашого міста, а саме залучаємо додаткові кошти у розмірі близько 1 960 000 євро задля реконструкції систем шляхопроводів, теплових шляхопроводів, які знаходяться в нашому місті, для їх оптимізації та модернізації. Цей проєкт вже на виході і сподіваємося найближчим часом отримати позитивний висновок Мінфіну та пройти сесію міської ради. Також протягом цього року нам вдалося завершити роботи по підготовці схеми теплопостачання. Це головний документ в теплоенергетичній стратегії міста, який стане її основою. І найближчим часом цей документ вже буде винесений на сесію міської ради для затвердження депутатів. Дякую. Ви говорили здебільшого про енергозбереження, але про опалення нам все ж таки сьогодні доведеться говорити, тому що саме сьогодні, згідно з рішенням, прийнятому під час апаратної наради міськвиконкому 28 жовтня, саме сьогодні було вирішено підключити до опалювальної системи побутових споживачів у Миколаєві. За тим, як це відбувалося, стежили наші колеги зі служби новин Світлана Кльосова та Сергій Куропятник. Сюжет, будь ласка. Повлогорів голова ОСББ «Перше північніше» на вулиці Архітектора Старова. Спускаємося до технічного приміщення, де знаходиться тепловий вузол, щоб перевірити, чи опалюється будинок. Судячи по показникам манометрів, вже опалення дали. Тому треба відкрити оці задвіжки. І тепло піде до споживача. Зараз ми можемо спостерігати, що система починає потрошку прогріватися. Тобто, коли ми включали опалення, в системі була температура 13 градусів, зараз вже більше 16. І якщо ви подивитесь на миттєвий розход гігакалорій за годину, то можна зробити висновок, що 10 градусів 40 вода у системі вже буде, повинна бути.
Аби тепло безперешкодно потрапило до квартири, чоловік спускає системи воду, щоб вийшло повітря. Пробуємо. Усього будинку 80 квартир. В них живуть близько 170 людей. 61-річна Валентина Денисюк живе тут з 1993 року. 10 років тому відмовилася від централізованого опалення. Користується електричними обігрівачами, а труби та батареї за процедурою відрізали співробітники «Миколаївоблтеплоенерго». Прийшло рішення, тому що від опалення ніякого ефекту не було. Було опалення, ми паралельно включали каміни, щоб нагріти жилье. Тому ми вирішили відмовитися від загального опалення і поставили електрообогрівачі. Ми платимо 700-800 гривень, а якщо б було опалення, то ми б платили 2000. До початку опалювального сезону мешканці будинку підготувалися, утеплили опалювальну систему. «Миколаївоблтеплоенерго» дали нам припис, щоб ми утеплили труби опалення, які були неотеплені. І в цьому році, от буквально десь тиждень тому, було закуплено ізолюючу плівку, було закуплено мінвату. І от ви бачите, що утеплення зроблено. Миколаївська теплоелектроцентраль обслуговує три райони міста – Центральний і частково Заводський та Інгульський. Усього 39 тисяч абонентів. Тепло їм увімкнуть 1 листопада. На підприємстві ведуть роботи з запуску двох котлів. Ми готові на 100%. Сьогодні ми починаємо роботи вже з подачі теплого носія. Завтра зранку тепловий носій піде вже по трубам. Чому зранку? Тому що поночі, ми підготуємося, зараз запустимося, і поночі, якщо піде тепловий носій і будуть якісь дефекти, ми поночі їх не зможемо швидко ліквідувати. Тому теплопостачання буде відбуватися саме зранку, завтра, і ми, якщо побачимо якісь дефекти, будемо швидко їх ліквідувати. Робота над увімкненням опалення на підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго» триває від ранку. Про коментар стосовно постачання тепла ми домовилися з директором «Миколаївоблтеплоенерго» Миколою Логвіновим. Проте під час зустрічі з невідомих причин чоловік від коментарів відмовився. Нагадаємо, 28 жовтня під час апаратної наради міськвиконкому було прийнято рішення про початок опалювального сезону в Миколаєві 31 жовтня. Середньодобова температура повітря в місті після 30 жовтня трималася на рівні 8 градусів. Це і стало підставою для початку подачі тепла у будинках. Перш ніж обговорювати питання технічні, я попросив вас відповісти на запитання щодо відмови директора «Облтеплокомуненерго». Наші кореспонденти поставили йому запитання, чи були проблеми під час запуску тепла. Він відмовився. Тут питання і етичне, і щодо професійної діяльності. Як ви ставитесь до такого? Для мене це виявилось сюрпризом. Я тільки що почув про те, як він повів себе перед журналістом. Проте хочу сказати, що Микола Юрійович, він вмів принаймні спілкуватись з журналістами. Я ніколи не замічав, щоб в нього були якісь з цим проблеми. Чому так сталося сьогодні? Можливо, я виясню в нього після нашої програми, і це буде зрозуміло. Але моя позиція завжди з підлеглими наступна, що журналіст на роботі, в нього є завдання від редакції зібрати матеріал, який він повинен висвітлити. Тому спілкуватися з журналістом, якщо і не хочеться, то потрібно. Якщо не можеш відповісти на питання, скажи без коментарів. Але зриватися на емоцію в робочий час, мені здається, це не підхід, тим більше керівника. Зрозуміло, що запуск опалювального сезону, зрозуміло, що є багато проблем, але якщо вже запросили на коментар, будь добрий, його дай. Я думаю, що ми це відрегулюємо з Миколою Юрійовичем, щоб такого більше не було. Як ви оцінюєте станом на сьогодні, можливо, на вечір, оскільки ми в прямому ефірі, готовність Миколаєва і куди тепло вже пішло по будинках багатоквартирних, де ще є проблеми?
Ну, як ми бачили з сюжету, який був запропонований нашим глядачам, що ОКП, я знаю, вже запустило теплоносій по шляхопроводам, і ми вже розуміємо, що в деяких районах нашого міста вже батареї є теплими. Цей процес, він, скажімо так, не миттєвий, тому це що... Це розподіл не за мікрорайонами, не за вулицями, це якісь такі спорадичні точки? Відповідно до теплових районів. Наше місто розбито відповідно до теплових районів. Угу. Теплові райони обслуговують районні котельні. Тому під час запуска тих чи інших котелень деякі наші мешканці отримують тепло раніше, деякі пізніше. Окрім того, якщо наші мережі є досить протяжними, тому якщо навіть на одному тепловому районі від однієї котельні одні можуть отримати тепло раніше, ніж ті, хто знаходиться в кінці цієї мережі. Тому ми ще раз кажемо, що у нас місто забезпечує теплом в більшості своєму два крупних підприємства – це ОКП «Облтеплоенерго» і ТЕЦ. ОКП сьогодні запустило теплоносії в своїй мережі, ТЕЦ готується запускати плавно, розганяє свої котли, і ми очікуємо, що завтра також абоненти ТЕЦ, які обслуговуються цим підприємством, отримують довгоочікуване тепло і зігріють свої оселі. Тому, в принципі, запуск тепла що до помешкань наших мешканців проходить у плановому режимі. Будь ласка, колеги, запитання, прошу, по опалювальному сезону на цьому етапі. У мене таке питання. В серпні цього року в місті Миколаєві була безпрецедентна така захід, як відключення мікрорайону Варварівка від газопостачання. Зроблено це було, як Миколаївгаз говорив, повідомляв, для підготовки для опалювального сезону. Питання таке, і це питання підіймалося на сесії міської ради, але міський голова сказав, що ніякого впливу на Миколаївгаз немає. Тобто це монополіст, що хоче, то й робить. Мені питання таке, чи зробила міська влада висновки з цієї ситуації, щоб в подальшому такого не було? Дякую. Дякую за запитання. Дійсно, поводити себе з монополістами досить тяжко в якому сенсі, оскільки для них, по великому рахунку, спілкуватися як з мешканцем міста, так і з органом влади, з точки зору монополіста, є однаковим. Тому ми дуже часто стикаємося у своїй роботі за зверненнями громадян, які скаржаться на відношення Миколаївгазу до них, оскільки їх звернення залишаються без уваги або не вирішується питання по суті. Тому ми, звісно, зі свого боку проводимо спільні наради, де на рівні керівників намагаємось вирішити це питання. Як це виходить? Одразу скажу чесно, що КПД таких зустрічей не дуже велико. Але деякі питання нам вдається з ними врегульовувати. Що стосується ситуації у мікрорайоні Варварівці, то, як ми розуміємо, Варварівка здебільшого – це приватний сектор. Тому Миколаївгаз проводив профілактику своїх засобів і пристроїв, які встановлені в цих помешканнях. Мені здається, не дуже для опалювального сезону, оскільки для виявлення якихось проблемних моментів, про які ви знаєте, напевно, і про інвентаризувати все це майно, яке там є. Тому це була болюча ситуація з огляду на те, що вона розтягнулася у часі більше, ніж планували. Проте, якщо вже бути чесним, хочу сказати, що деякі помешкання в деякій оселі не пускали цих співробітників, тому і дещо затягнулося питання. Але воно було врегульовано протягом часу, і зараз Миколаївгаз, як то кажуть, закрив це питання. Ми сподіваємося, що він буде поменше старатися таких болючих питань для наших мешканців створювати і розуміти, що не дивлячись на те, що він монополіст, і ми з вами, як би то не хотіли, не можемо користуватися газом від іншої компанії, да? Бо постачальник у нас головний є один. Але розуміти про те, що він живе поряд з нашими мешканцями і повинна мати, як нормальна людина, якусь етику відносин до своїх абонентів. Тим більше, які сплачують по рахункам вчасно. Теплокоммунэнерго сейчас ведет модернизацию тепловых сетей, и, судя по отчетам, делают они это хорошо, но вопрос, какой процент там термомодернизирован, да, и на сколько лет это все растянется, это удовольствие, хватит ли у нас на это денег? И второе, как это согласуется с программой
термомодернизации зданий. Потому что если мы утепляем здание, то естественно, что теплоносителя нужно меньше, там, меньше энергии потратить, и соответственно будет дешевле стоить сама теплотрасса, которая модернизируется. То есть учитывается вот те параметры теплотрасс, которые подводят тепло к зданиям, учитывают ли они вот тот коэффициент теплосбережения зданий, которые мы по программе, и если такая программа в нашем городе, чтобы удешевить стоимость теплотрасс? Спасибо за вопрос. Действительно, последнее время мы понимаем, что тенденция устойчиво формируется в нашем городе, да и в государстве, наверное, в целом, об уменьшении тепловой нагрузки. То есть потребители стараются меньше потреблять тепловой энергии в связи с ее дороговизной, ну и вообще, в принципе, с возможностью экономить с более современными технологиями. Облтеплоэнерго и руководство Облтеплоэнерго достаточно много, на мой взгляд, уделяют внимание замене проблемных сетей, а у них этих сетей больше там 220 километров, как они отчитываются. Соответственно, мы можем понимать, что на протяжении очень долгого периода времени сети не менялись. Они уже выработали свой ресурс, и, безусловно, для того, чтобы беспроблемно запускать теплоноситель, их нужно обновлять, модернизировать и использовать современные технологии. Что и делает Облтепло, меняя проблемные участки на теплоизолированные трубы, которые с предизоляцией и которые срок службы составляют там больше 30 лет. Соответственно, понимая, что со временем тепловые нагрузки будут уменьшаться, здания будут термомодернизироваться, люди будут научиться экономить, возможно, там в каком-то обозримом будущем у нас появится поквартирное регулирование потребления тепла, диаметры труб в необходимых направлениях учитываются с учетом вот этой информации. Я хочу сказать, что руководством предприятия ОКП «Облтеплоэнерго» разработана своя стратегия развития этих предприятий, то есть она доступна, она есть, с ней можно ознакомиться. И с моей точки зрения, помимо обращения внимания на состояние сетей, еще надо думать о состоянии котелен, которые генерируют это тепло, потому что, как правило, они рассчитаны на более большие нагрузки, и мы столкнемся с проблемой недогрузки котелен и, соответственно, их технологического использования. Здесь нужно не повторить подвиг в кавычках Польши, которая в свое время прошла по этому пути и сначала модернизировала котельные, а потом модернизировала теплосанировала весь жилой сектор и получила несоответствие производимой нагрузке потребляемой. Соответственно, здесь мы понимаем, что надо идти от обратного, и в скором времени, после того, как основные направления, стволовые ветви будут заменены, Облтеплоэнерго возьмется за реконструкцию котелен с учетом современного оборудования и уменьшенных тепловых нагрузок. Но если мы уменьшим пропускную способность теплотрасс, а не термомодернизируем здания, то здания будут замерзать. Согласен. Поэтому выдержать этот баланс и есть, как говорится, основная цель и задача менеджмента предприятия и менеджмента города, соизмерив темпы термомодернизации и соизмерив темпы модернизации котелен, соблюсти вот этот баланс, при котором мы не впереди паровоза побежим и не отстанем от этого паровоза на безнадежное время. Это трудно делать, но это нужно делать. А есть программа термомодернизации коммунальных зданий для населения? Я не говорю о школах і дитячих садах. Якщо можна стисло, до енергозбереження ми ще повернемось. Зараз я прошу по опалюванню потім ще. Да, безусловно. Смотря что мы имеем в виду по словам программа, да, потому что есть намерение, есть цели и есть темп этой модернизации, которая проходит сегодня в городе. Она оформлена в части мероприятий в составе программы «Теплый Николаев». Мы можем о ней поговорить немножко позже, как говорит ведущий во второй части так, программы. Пожалуйста, по опалюванню сезону еще запитання. На одном из недавних выездных заседаний была озвучена информация о том, что Облтеплоэнерго невыгодно отапливать так называемые многоквартирные старые двухэтажки, в которых, по сути, там 16-20 квартир в каждой. И прозвучала также идея о том, что их выгоднее отрезать от централизованного отопления и дать людям возможность перейти на индивидуальные газовые котлы. При этом даже выгоднее будет помочь им это сделать. Планируется ли реально в городе такая программа вот, помощи, во-первых, да, отсоединения от отопления, от централизованного таких домов и помощи жителям их приобретения, установки газовых котлов? Будет ли в бюджет какого года, если планируется, заложены эти средства?
Спасибо за вопрос. Действительно, у нас есть несколько проблемных участков, которые неоднократно поднимались на разного уровня совещаниях, когда облтепло говорит о том, что они отапливают данные помещения, данные дома, но экономическая формула у них здесь не получается. Это делать невыгодно, потому что там очень мало квартир, дома находятся в состоянии, при которых потребление идет в огромном количестве. Более того, есть ситуация, при которых при установке счетчика получается, что жители начинают платить еще больше, чем без счетчика по нормативной квадратуре. Это проблема. Ее надо решать. И уже в следующем году в мероприятиях будут запланированы как минимум два участка в городе, где вот такие вот в районе там Строителя один участок, Херсонской Строители есть там проблемный, который у всех на слуху. Еще один участок в городе, вот, который сейчас разрабатывается по отключению их от центрального отопления и создание экономических условий, при которых им будет выгодно перейти на автономное отопление. Я не говорю сейчас абсолютно о том, что это будет сделано за деньги городского бюджета, но помощь в городском бюджете, софинансирование будет присутствовать для того, чтобы помочь этим людям, потому что в основном в таких домах живут люди уже старшего поколения, им достаточно будет трудно вытянуть эту ситуацию экономическую, но и тем не менее мы будем создавать условия, при которых город будет софинансировать такие проекты. А можете назвать второй участок, который в следующем году планируется, и когда планируются остальные участки? Этот участок находится на проспекте Героев Украины, вот как сейчас называется, да, вот, более подробно сейчас говорить не хочу, потому что мы должны принять эту программу депутатским корпусом в конце этого года, и на следующий год уже будет понятно, что. Я хочу сказать, что таких участков несколько, и все они как бы приоритетные, но начнем с малого, как говорится, пройдем этот путь, тот, что уже предпроектные, уже какие-то материалы наработаны, и будем дальше развивать вместе с сотрудниками ОКП. Гройсман, когда уходил, издал постановление, в котором говорится, что стоимость гигакалории не должна быть выше 1400 гривен. При стоимости газа, при летних тарифах, да, газ сейчас по цене ниже, и, в общем-то, как-то мы вписываемся там, в эту стоимость, там, мы не говорим сейчас о рентабельности. Не исключено, что там, через месяц, через два НАК поднимет стоимость газа, и, естественно, мы в эту стоимость 1400 гривен вложиться уже не сможем, то есть мы должны будем пересмотреть тарифы. В сегодняшнем решении, значит, решение о вот, ограничении вступает в силу с момента начала отопительного сезона. Можно ли надеяться на то, что при изменении цены на газ стоимость тарифа будет начинаться изменяться с той же даты, когда изменилась стоимость на газ, а не с того числа, когда решение примет там, горисполком, сессия там, исполкома. Вопрос тарифообразования очень непростой. Он касается не только нашего города, он касается всей Украины. Вы знаете, что есть независимый регулятор в этом отношении, который называется НКРЕКП, который фактически регулирует сферу тарифообразования. Поэтому, когда бывший премьер-министр, скажем так, в период избирательной кампании называет вещи вот так вот, как он это делает по тарифу, который он сказал, то у меня возникает вопрос. Можно быть щедрым, можно быть популярным, и можно говорить вещи, которые нравятся людям. Но за этим всегда стоит экономическая составляющая. И если мы говорим, что тариф должен быть не выше вот этой цифры, тогда мы должны понимать, что реальный обоснованный тариф не выше этой цифры. А если все знают, а сегодня абсолютно все регионы Украины сталкиваются с этой проблемой, о том, что тариф на отопление не может быть 1400 гривен в связи с тем, что газ стоит одну стоимость и так далее, составляющие тарифы, которые не позволяют ему быть в этих пределах, тогда надо быть ответственным перед населением и сказать, что для населения мы делаем такой тариф, но параллельно теплогенераторам, для того, чтобы они работали нормально, а не просили с протянутой рукой деньги на свое содержание, мы предусматриваем разницу в тарифе, которая существовала до 2015 года и было абсолютно нормально, когда государство компенсировало эту разницу. Может быть, не разницу, а сразу им дать другую стоимость на газ, и все, и не надо считать эти разницы? Ну, если бы у меня была возможность вот, у нас сейчас у нас другой премьер-министр. Поднимаете ли вы вопросы перед новым премьер-министром, вот эти, чтобы не было вот таких голословных потом постановлений? У нас, дело в том, что премьер-министр проводил несколько селекторных совещаний. Вот, в частности, завтра в 13:00 будет селекторное совещание, на котором эти вопросы обсуждаются, подготовки, тарифообразования к отопительного сезона. Поэтому действительно мы поднимаем этот вопрос вместе с сотрудниками облгосадминистрации. Мы знаем, что есть проблематика, связанная с тарифообразованием не только в
в основных традиционных источниках, а еще и в частном секторе, который также имеет полное право и, в общем-то, опыт уже многолетней работы в этой сфере. Поэтому тема правильная, ее нужно поднимать, и мы это обязательно будем делать. Можно ли ожидать, что малые предприятия, которые тоже производят тепло, продают людям, не будут направлять по тому этапу, доказывать стоимость тарифа на 100 листах, так как это делает Теплокоммунэнерго, а просто там, разрешить им там, в пределах стоимости Теплокоммунэнерго просто принимать этот тариф? Все, что будет в силах местных органов власти, конечно, всегда будет упрощаться, делаться более понятным, доступным для наших бизнесменов николаевских, которые занимаются этим вопросом. Хочу заверить, что с моей стороны... Это питание не в компетенции міської ради? Це питання в компетенції міськвиконкому, який приймає таке рішення. От, єдине, чим ми обмежені, це терміном підготовки рішення, яке має відвисити на сайті 20 днів, а це іноді зводить, не іноді, а завжди практично, якщо це період опалювального сезону, це призводить до збитків теплогенераторів частного сектору, приватного. Тому це потрібно вирішити оперативно. Дякую. Пропоную перейти до другого блоку. Бачите, по опаленню запитань багато насправді виявилося, але ще у нас обов'язкова тема енергозбереження, як саме впроваджуються енергозберігаючі технології в Миколаєві, адже від цього залежить чи не в першу чергу і якість опалення під час опалювального сезону. Хоча тут питання більш широке, воно стосується не лише опалювального сезону. Я особисто вчора побував на трьох об'єктах, на яких реалізуються проєкти в рамках теплого Миколаєва, теплого дому. Пропоную переглянути і потім поговоримо про те, що саме, наскільки ефективно робиться в цьому напрямку і що ще можна було б зробити. Будь ласка. В об'єднанні співвласників багатоквартирного будинку «Фрунзе 46», що на вулиці Шосейній, зареєструвалися до перейменування у квітні 2016 року. 96 квартир, 150 мешканців. Поки обслуговувалися ЖЕКом, нічого не ремонтувалося, каже голова правління ОСББ Валентина Попушой. А коли почали самі хазяйнувати, замінили водопровідний та каналізаційний колектори, за міською програмою співфінансування 10 на 90 замінили дах, встановили сучасні вікна і двері. А зараз вирішили поміняти повністю кабель по програмі «Теплий Миколаїв», який нам не дуже це нам відчутно. Взяли кредит 320 тисяч, значить 46% нам держава відшкодовує, 30% нам відшкодовує місто і 60 тисяч нам буде відшкодовувати область. Цими днями повністю замінили електромережу. Кабелі і розподільчі щитові та встановлюють економні світлодіодні лампи. Будинку 30 років і стара проводка вже не витримувала навантаження. У нас вже на декільких під'їздах вже було горіло. І в підвалі якраз вчасно ми прийшли, коли вже там повністю був розкальований провід. Тут перш за все це була безпека. А нові світильники дозволяють зекономити на електроенергії. Замість 1000 кВт-годин на місяць тепер планують споживати близько 700. Програма «Теплий Миколаїв» діє 2,5 роки, розповів керівник міського центру енергоефективності. Це вже звичні роботи. За 2,5 роки вже було не тільки таких об'єктів, які проходили також через модернізацію опалювальної системи, установку вікон мешканців, утеплення фасаду, вже 98 ОСББ, загальною кількістю 109 заходів, 109 контрактів. Перша умова для того, щоб реалізувати заплановане, каже Юрій Гусаков, бажання і рішення самих мешканців. ОСББ повинно для себе визначити, які заходи воно хоче робити. Звісно, що це визначення проходить за допомогою працівників Центру енергоефективності, бо ми створені саме для цього, для консультаційної роботи. А далі вже проводиться така собі рутинна робота через подачу документів, заявок, через банківську сферу. А виконавця робіт ОСББ обирає самостійно. Сьогодні за програмою «Теплий Миколаїв» реалізується близько 10 проєктів. В ОСББ «Космонавтів 136» відбувається капітальний ремонт системи опалення. У всього будинку була спільна система теплопостачання із сусіднім – спільний лічильник тепла.
У 134-му будинку ОСББ утворили раніше. Встановили собі індивідуальний тепловий пункт. Будинок 136 залишився без лічильника та зі старою системою опалення. Рік тому і в ньому створили ОСББ. Вирішили теж взяти участь в програмі теплих кредитів у Миколаївській програмі «Теплий дім». Теж провели збори і взяли теплі кредити в банку для такої ж роботи. І гадаємо, що отримаємо добрий результат за підсумками опалювального сезону. Сподіваємося і на економію, і на те, що найголовніше у мешканців буде тепло. Тому що всі труби замінили. Практика по місту показує, що після таких ремонтів зазвичай всі мешканці задоволені. Менше платять, більше тепла отримують. В дошкільному навчальному закладі номер 144, що в Корабельному районі, проводять комплекс заходів із термосанації будівлі. На даному етапі утеплюють цоколь та підвальні приміщення, замінюють всі вікна. Це пропонували дошкільному закладу стати учасниками даної програми. Ми дуже задоволені цим, тому що у нас мало вікон було замінено в дошкільному закладі, потребували заміни всі інші вікна. І сподіваємось на те, що та робота, яка ведеться в садочку у нас постійно, вона ще буде мати і зовнішній вигляд. Дошкільний заклад буде достойний мати зовнішній вигляд. Сподіваємось на це. Спостерігаючи за підготовкою нових вікон, я побачив один елемент, якого точно не було при встановленні металопластикових панелей в цьому ж дитсадку раніше. І саме внаслідок незастосування такого елементу монтажна піна на відкосах швидко втрачає свої властивості та кришиться. Ось така смуга передбачена для ізоляції стиків віконної рами зі стінами. Вона не пропускає випаровування назовні і вологу всередину та захищає монтажну піну. Далі в дитсадку номер 144 утеплюватимуть всю будівлю і дах. При цьому навчально-виховний процес не припиняється. Ну, так оптимістично вийшло, тому що показали дійсно, де робота ведеться, і робота така помітна, серйозна. Є запитання у вас по сюжету, можливо, по цих об'єктах, або взагалі по енергозбереженню, будь ласка. Так. Діє програма «Теплий дім», але сьогодні ця програма більше асоціюється з Ігорем Дятловим, який цей проєкт використовував в якості своєї передвиборчої програми в Народні депутати України. Тож питання, чий це проєкт? Дякую за питання. Дійсно, гостре питання. Дивіться, проєкт, у будь-якого проєкту є автор. Тобто, і все починається з ідеї. Ідея виникла у Ігора Дятлова в 2015 році, і він з цією ідеєю пройшов виборчу кампанію, отримав мандат довіри від наших мешканців, став депутатом, сформував фракцію, розробив вже програму, яка перейшла з ідеї в реально наповнену фінансуванням програму. І сьогодні ми вже розповідаємо і звітуємо про її результати. Тому я особисто не бачу в цьому нічого поганого, в тому, що у ідеї є автор. І цей автор нам всім відомий, це Ігор Сергійович Дятлов, депутат міської ради. Тому, якщо він розповідає про успіхи, то я вважаю, що інші мають брати приклад з таких процесів, які відбуваються. Тобто, у нас дуже багато ще в місті проблем, які не охвачені таким увагою. Можливо, з'явиться програма там «Безпечне місто» чи «Зелене місто», чи, наприклад, там... Вже... Олександр, я прошу, я можливо, доуточню. Напевно, колега мала на увазі, чи це особиста програма, чи міська? Коли ми кажемо про ідею, то це у ідеї є конкретний автор, і я його назвав, Ігор Дятлов. А ідея, виявлено, вже перетворилася в міську програму, за яку проголосувала переважна більшість депутатів міської ради. Тому сьогодні це реально діюча міська програма, яка діє в місті Миколаєві, і на яку навіть рівняються вже інші регіони і беруть з нас приклад. Коли приймалася ця програма, був виділений бюджет близько 300 мільйонів гривень. Тетяно, поки тільки розпочала ставити запитання. У нас є дзвінок від глядача. Якщо ми готові, слухаємо. Добрий вечір. Добрий. Я хотел спросить, вот Игорь Дятлов, когда приезжал в Очаков, говорил, что по программе «Теплый дом». Будет ли такая программа «Теплый дом» работать в Очакове? В Очакове. Дякую вам за запитання. Это что, судя по выборчей программе, да?
Напевне, я дещо вже забіг наперед, коли останню фразу сказав, що з нас вже беруть приклад інші міста, в тому числі і, можливо, місто Очаків. Ми готові надати методичні рекомендації, готові надати текст програми, форми, заходи, які в ній враховані. Навіть я вам так скажу, що ми створили в рамках програми Центр енергоефективності, керівник якого сьогодні був в цьому сюжеті. І ми маємо змогу і можемо запропонувати місту Очакову долучитися до освітніх семінарів, коли міська влада Очакова приїде до нас, і ми проведемо, як то кажуть, методичні заходи щодо розробки цієї програми. І найголовніше, тому що програму розробити можна, але якщо ми хочемо, щоб вона діяла, її потрібно роз'яснити людям, для яких ця програма створена. Ось наша програма була створена для бюджетного сектору і для помешкань, тобто жилого сектору. І саме Центр енергоефективність займається роз'ясненням, як користуватися можливостями, які закладені в цій програмі. Тому, як то кажуть, чекаємо на відповідь від очаківців і з радістю поділимось досвідом Миколаєва задля того, щоб, можливо, і в них з'явиться така програма на міському рівні. Дякую, Тетяно. Доуточнюйте. Щодо бюджету. Прийняли близько 300 мільйонів. Чиї ці кошти? Хто їх виділив, на що вони пішли і чи були вони освоєні? Дякую за питання. Отут дуже часто люди плутають показники, які закладені у програми, з реальним бюджетним розписом. Тому дійсно, коли розроблювалась програма і закладувалися які фінансові показники, то були орієнтири і об'єми, на які розраховувався на той стан, коли ця програма розроблялася. Тому, да, дійсно, там на 3 роки планувалося витратити на заходи цієї програми 300 мільйонів гривень. Але життя воно змінне, і казати про реальні кошти, які витрачені на програми, потрібно вже протягом цього періоду побачити, що, наприклад, у 2017 році, коли запрацювала програма, за рік було витрачено лише близько там 25 мільйонів на цю програму. У 2018 році, мені здається, десь 75 мільйонів. І якщо складеться все в 2019 році так, як ми плануємо, оскільки я вже казав, скільки об'єктів паралельно ми ведемо, то ми можемо вийти на відмітку там до 100 мільйонів гривень. Тобто десь приблизно за 3 роки на цю програму буде витрачено там десь приблизно 200 мільйонів гривень. Чиї ці кошти? Це кошти міського бюджету, які голосуються кожного року в бюджетного депутатами міської ради. Тому вони змінюються і можуть бути відмінними від тих показників, і мають бути відмінними від тих показників, оскільки життя, як то кажуть, триває, і зміни відбуваються дуже досить швидко. Тому на сьогоднішній день вона була розроблена на орієнтовну суму 300 мільйонів, але виконання буде десь приблизно до 200 мільйонів гривень. Які безпосередні напрямки? Тобто, хто може приймати участь в цій програмі? Це тільки комунальні, це чи тільки житлові будинки, тобто направлені? Коли приймалася програма, її автор і депутатський корпус розумів це питання таким чином, що першу увагу ми звернемо на бюджетний сектор, оскільки саме там витрачається досить багато коштів на енергоносії. І від отриманої економії ці кошти будуть поступово переходити на інші потреби наших мешканців. Тому перші роки ми займалися розробкою проєктно-кошторисних документацій для бюджетного сектору, але вже починаючи з 2-го року, активно почали долучати до цього сектору жилий сектор. І як ми вже бачили в цьому сюжеті, люди користуються можливостями, які є закладені в цій програмі, а саме співфінансування. Сьогодні Миколаїв вже вийшов на 2-гу позицію по підсумкам року. Нас випереджає лише тільки місто Рівне. Ми на 2-й позиції, але в мене є ще надія, що ми вирвемося і на 1-шу позицію з цього року. По кількості проєктів і ОСМД, залучених в цю програму, і по кількості фінансування, яке виділяється на модернізацію. А вже мешканці вибирають, кому вікна, кому система опалення, кому система освітлення, кому утеплення всього фасаду, кому установку ЕТП. І як каже голова один із ОСМД... Вдруге вже сьогодні озвучили цю абревіатуру, можливо, не всі в курсі. Індивідуальний тепловий пункт. Індивідуальний тепловий пункт, який регулює подачу теплоносія в залежності від необхідності на даний момент. Тому саме поєднання
індивідуального теплового пункту і, наприклад, утеплення фасадів з установленням вікон дає головний ефект – це збереження тепла в помешканнях і використання теплової енергії саме в тих межах і в тих об'ємах, яке потрібно, щоб обігріти конкретне приміщення. З цього виникає економія. І в нас є реальні приклади по підсумкам прошлого минулого опалювального сезону, коли поряд розташовані дві багатоповерхівки однакові, і різниця в платіжках в два рази від тих, де є ІТП, і там, де немає ІТП. Тому це дуже реально працює, коли мешканці можуть подивитись, побачити, запитати реально виконані роботи і впроваджувати далі. Тому в нас сьогодні в певному сенсі бум і попит на ці теплі кредити, які ми компенсуємо по програмі «Теплий Миколаїв». Дякую. Пока кто-то хвастается, на местах продолжают всплывать бока. Я думаю, таких объектов в городе немало, но я спрошу об одном. Вот на примере, в доме по адресу улица Океановская, 38А, угу, в подъездах установлены окна, были пару месяцев назад. Но на сегодняшний день, мало того, что эта работа не доведена до конца, монтажная пена стоит открытая, в нескольких окнах просто зияют проемы, не вставили стекла, почтовые ящики сняли, назад не поставили, пропали рабочие. Ну, люди называют такое качество работ плевком в лицо жителей дома и спрашивают, кто за это в ответе и когда будут доделаны соответствующие работы. Спасибо вам за вопрос. Действительно, иногда бывают, имеют место в городе такие случаи. Это все зависит от культуры подрядчика, того, который выполняет конкретный адрес. У нас есть как достаточно много хвалебных отзывов, так и есть такие случаи. Вот еще, например, адрес Глинки 6, который, к сожалению, этот подрядчик не может никак домучить. Однако, это не снимает ответственности ни с меня, как с профильного заместителя, ни с департамента энергетики, как заказчика этих работ, что работы будут выполнены до конца этого года. Все, то есть от косы будут сделаны, окна установлены, а по мере финансирования я хочу сказать, что в этих проектах предусмотрено еще и освещение с датчиками движения, которые также будут установлены по этим адресам. Я ваш адрес взял на контроль, и до конца года мы сделаем там полностью все работы. То есть до конца года будут дырки в проемах? Нет, до конца года будет все сделано. А стекла вставлены в ближайшее время, могут люди надеяться на то, что в подъездах просто вот стекла вставят? Я прошу прощения, а куда делись стекла? Их просто не доставили. Если вот их не доставили, их обязательно доставят. Если они были украдены, это второй вопрос, потому что имеют место и такие случаи. Поверьте, каждый проект выполненный инспектирует технадзор и правоохранительные органы. Поэтому у нас нет возможности спустить подрядчику такие варианты, когда стекла не доставлены. То есть проект выполнен и деньги заплачены из бюджета только тогда, когда он выполнен под ноль и закрыты акты, заверены, проверены, и только тогда производится оплата. Поэтому если этот адрес в таком состоянии, в котором вы говорите, в понедельник там будут сотрудники департамента, проведут инспекцию, разберутся, и вам, если вы оставите свои координаты, лично доложат. Спасибо. Була така субвенція, яку сюди задіяв депутат Олександр Жолобецький. Зокрема, на встановлення металопластикових вікон і дверей. Чи витрачені ці вже кошти, тому що є адреси, де повинні були поставити ці вікна і двері, але вони досі там не стоять? Дякую за запитання. Ми знайомі були з цією ситуацією, і хочу вам сказати, що депутат Олександр Жолобецький, колишній депутат Верховної Ради, він використовував цю субвенцію через департамент ЖКХ. І департамент ЖКХ був головним реалізатором цієї його субвенції і встановлював ці вікна. Тому, виходячи з того, що я не керую департаментом ЖКХ, в нього є власний зам, то ну, мені некоректно відповідати за його напрямок роботи. Хочу лише сказати, що було поставлено багато таких вікон, але відповідно до за якість та за всі інші питання повинен відповідати департамент ЖКХ. Больше 2 лет тому назад было ваше решение о запрете утепления фасадов квартир, многоквартирных домов, вплоть до того, что будут людей штрафовать. Какая ситуация на сегодняшний день?
Были ли утеплены фасады и штрафовали ли кого-то? Значит, действительно, 2 года назад решением исполкома был утвержден порядок утепления многоэтажных домов. Если говорить в двух словах, там был заложен механизм, при котором исключается латочное утепление, которое является ненормативным и в основном портит, скажем, и внешний вид, и не приносит особой пользы для пользователей. Вот. А заложен механизм, при котором фасад дома должен утепляться полноценно, полностью, как минимум по фасадно, а лучше сразу целым домом. На сегодняшний день у нас уже несколько примеров домов, по которым прошли эту процедуру. Ну, она, в общем-то, несложная. По согласованию подлежат всего лишь использованные материалы. И если фасад дома выходит на магистральную улицу, то цвет фасада и возможный там рисунок, который может быть там нанесен. На сегодняшний день несколько домов утеплились согласно этого решения полностью. И можно прийти, допустим, дом, который находится по 8 марта, и посмотреть, как это он там хорошего там, розового цвета, кому-то нравится, кому-то не нравится, но он не выходит на магистральную улицу, люди сами себе выбрали этот цвет, и сегодня мы видим, как можно реально спросить о тех результатах, которые приносят не латочное утепление, а именно сплошное, потому что этот дом был латочно утеплен, они потом это все сняли и поставили сплошное утепление, так как это требует законодательство и ДСТУ. Ну а сейчас латочное утепление происходит? Происходит. Не буду скрывать. И вы все это понимаете. Вот. Контроль за выполнением этого решения положен в том числе на администрации, которые наделены правом штрафовать как фирмы, которые производят латочное утепление, так и жители домов, которые делают это на своих фасадах, нарушая это решение исполкома. Останнее запитання, якщо є. Тоді я уточню. Повернемося. Один вопрос отоплению, энергосбережению. У нас сегодня Теплокоммунэнерго занимается производством тепла и транспортировкой тепла. Рассматриваете ли вы вопрос разделения этого предприятия на 2 предприятия, одно из которых будет транспортировать тепло, а второе генерировать тепло, и после этого не рассматриваете ли вопрос передачи котельных в руки бизнеса? Есть вариант, он, конечно, ответ на этот вопрос заслуживает более долгого времени. Коротко хочу ответить, что действительно такие варианты рассматриваются. В стратегии предприятия предусмотрены, более того, предусмотрена порайонная даже подача тепла. У нас в Корабельном районе в этот отопительный сезон пройдет определенный эксперимент по переключению на одну из котельных из 2 существующих. И, возможно, в будущем, если эксперимент удастся, это вообще может оформиться в отдельное юридическое лицо, которое будет отапливать отдельно Корабельный район. Это экономически выгодно и стратегически обоснованно. Все такие возможные варианты расписаны в схеме теплоснабжения, которая будет в скором времени презентована на депутатский корпус. Принято, я надеюсь, и будет исполняться как главная теплоэнергетическая стратегия, в которой предусмотрен и частный сектор, который в роли генератора тепла, и центральное отопление, и индивидуальное отопление, и автономное отопление, и альтернативное отопление. То есть всеобъемлющий документ, прошедший экспертизу и комиссию Минрегион Буда, будет в скором времени представлен на рассмотрение горожан и депутатов. А теплотрассы останутся в руках Виктора, города? Час уже. Стратегично сделать их обязательно собственностью города. Дякую, Олександре, дякую, колеги. Я розумію, що питань може бути ще багато, але час нашої програми сплив. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Побачимось.